Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук і наразі ми говоримо про таке. Абітурієнтів запрошують на спеціальність журналістика в Українському державному хіміко-технологічному університеті. Сьогодні в наших гостях Віра Журавель, заступниця декана факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету. Пані Віра, я вас вітаю, дякуємо, що погодилися до нас завітати. Насправді, на сьогодні, в час також інформаційної війни, кадри, журналістики, ЗМІ, медіа дуже важливі. Власне, розкажіть, будь ласка, детальніше про вашу спеціальність. І, власне, чому вищий навчальний заклад, який є, одним із в Україні саме в галузі хімії та хімічної технології, все ж відкриває таку спеціальність, як журналістика? Доброго дня! Я дуже вдячна вам за запрошення до вас на телеканал. На сьогоднішній день Український державний хіміко-технологічний університет не стоїть на місці. Ми разом з нашими студентами розвиваємось і відкриваємо нові спеціалізації і спеціальності. В цьому році, наприклад, було відкрито такі напрямки, як івент-менеджмент, середня освіта, соціальне забезпечення та журналістика. Ви бачите, що ці напрямки не є співзвучні до нашого назви, ви правильно підмітили це, але на сьогодні на ринку є попит. І тому є можливість створити нову еру для нашого хімтеху, так зване перезавантаження. Наша журналістика має таку специфіку. В неї освітньо-професійна програма складається з трьох напрямків – це журналістика, реклама та зв'язки з громадськістю. Саме тому основний фокус є на зв'язках з громадськістю, а журналістика повинна об'єднати зв'язки та рекламу. Чим, власне, буде відрізнятися спеціальна журналістика у вашому закладі від, наприклад, такої ж спеціальності ДНУ імені Олесі Гончара? Олеся Гончара? Олеся Гончара, так. Я вже зачепила це питання, що в нас є освітня професійна програма. І вона складається з трьох етапів, трьох акцентів. Перший акцент – це сама журналістика, яка має під собою основу – це зв'язок з громадськістю. Основна напрям – це невід'ємна частина сучасної української буття, так? Як то кажуть. Да? Це зв'язок з громадськістю став створений на стику чотирьох наук. Це маркетинг, це менеджмент, це соціальна психологія та логіка. Об'єднання таких наук і дає основну мету для створення цього напрямку як формування громадської думки та вміле управління нею. На сьогоднішній день на цьому ринку це основна мета для нас. І ми також безпосередньо працюємо з нашими студентами, котрі вже закінчили наш вуз. Закінчили безпосередньо таку спеціальність, як маркетинг 075. Вони на сьогодні працюють на ведучих телеканалах України, таких як 1+1, 11, 34. Деякі з них навіть мають свої рекламні агенції, в котрі і розповсюджували інформацію про нас, про наш вуз, про нашу кафедру, про наш факультет. Вони і являлись основним поштовхом для того, щоб ми зробили акцент на журналістиці. Тому що це на сьогодні є перспективна і розвиваюча отрасль. Скажіть, будь ласка, наскільки складно все ж в цьому році боротися за кожного абітурієнта? Адже в нас, в Дніпрі, і справді є вибір у абітурієнта, якщо обирати журналістику, то є варіанти, де навчатися. І це добре, що є вибір такий. Це дуже добре, що в нас в Дніпрі є можливість і є вибір навчатися. Але для нашого абітурієнта і майбутнього студента, мабуть, основне не просто вибрати виш, мабуть, основне не просто знайти свою нішу, а прийти не просто навчатися, а навчитися у тих професіоналів, котрі зможуть донести і навчити так, як потрібно. Власне, як багато у вас викладачів і чого вони саме навчатимуть?
У нас на сьогоднішній день в університеті досить сильна, потужна наукова школа. У нас є понад 60 докторів наук, понад 200 кандидатів наук, котрі вміло оперують знаннями і вміло передають їх своїм студентам, колегам, абітурієнтам. Скажіть, будь ласка, детальніше, які умови ж вступу наразі на спеціальність журналістика в вашому закладі? В нашому закладі. На сьогодні для вступу на журналістику 061 напрям потрібно було здати такі ЗНО. Це українська мова, історія України, математика та мотиваційний лист. За побажанням студенти писали і обосновували, чому саме журналістика для них буде перспективною професією. А основні вступи і, скажімо так, детальнішу інформацію наші абітурієнти зможуть знайти за адресою Гагаріна 8, там, де знаходиться наш Український державний хіміко-технологічний вуз. Я правильно розумію? Тобто не треба складати мультипредметне тестування було? От як з цим? Мультипредметне тестування складалось з трьох напрямків – українська мова, математика та історія України. Це було наповнення. Мультипредметне тестування потрібне також чи досить про ЗНО? Бо я так розумію, що в цьому році в нас немає ЗНО. В цьому році ЗНО у нас не було. Воно складалось з таких напрямків, як оце я тільки що сказала. І також ще треба було обоснування, тобі ж мотиваційний лист, чому саме цей напрямок освіти і професійної діяльності. Тобто, в принципі, мультипредметне тестування підходить? Полегшило. Підходить для нашого вступу, плюс мотиваційний лист. І мотиваційний лист, так. Зрозуміло. А ким можуть працювати, власне, випускники даної спеціальності? Ну, на сьогоднішній день наші випускники, котрі закінчать напрямок журналістика, будуть мати освітній рівень бакалавра. Це згідно з національним класифікатором професії України, дає їм можливість працювати на базі фахівець з інформкомунікації, агент з рекламної діяльності, адміністратор телевізійних передач, представник з реклами, відповідальний секретар агенції, а також телеведучий та радіоведучий. Скажіть, будь ласка, до речі, чи все ж будуть в цій спеціальності якісь все ж курси, дисципліни, лекції, все ж, якби мовити, до назви вашого закладу хіміко-технологічний університет, чи буде якась база хіміко-технологічна або взагалі цього не буде у цьому журналістиці? Ну, напрямок журналістики базується на таких напрямах, як логіка, психологія, іноземні мови. Це обов'язково, так. Частково буде математика, тому що аналітику ніхто ніколи не відмінить. Маркетинг – це ринок, вивчення ринку, вивчення попиту, скажімо так. І обов'язково для журналістів ми запрошуємо безпосередньо на практичні заняття професіоналів, журналістів, Як такою, як я зрозуміла, хімії тут точно не буде. Хімії точно не буде. Дуже маленька, часткова, десь один тетрамер для загального сприйняття предмету. Все, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, чи досліджували ви попит саме журналістів та ЗМІ в нашому регіоні? Обов'язково. Ми, як аналітики, як маркетологи, розуміємо, що ні одну справу не можна починати без детального аналізу ринку. Тому було проведено аналіз інформаційних сайтів щодо пошуку роботи. І ці сайти дали таку інформацію, що на сьогодення в Україні в цілому ринок потребує до 6 тисяч спеціалістів з зв'язків з громадськістю, безпосередньо журналістика. Так? А у нас на ринку Дніпра, нашої області, таких безпосередньо вакансій є 400. Ну, це насправді тому це є перспектива. Велика кількість.
З журналістикою зрозуміло. Скажіть, які ще спеціальності там нещодавно відкрилися або відкриваються у вашому закладі? Ну, так, у нас дуже широкий спектр діяльності. Ми відкрили в цьому році такі напрямки, як дизайн, культурологія, одним з напрямків є івент-менеджмент, психологія, журналістика, кібербезпека, дуже цікава направленість, соціальне забезпечення, тобто це державний менеджмент на рівні державного менеджменту та готельно-ресторанна справа. Власне, поясніть ще трохи детальніше загальні такі умови вступу на всі спеціальності, ну, в тому числі і нові. В тому числі і нові. Умови вступу були майже для всіх однакові. Тому що на сьогоднішній день всі студенти здавали мультипредметний тест. Наповнення мультипредметного тесту, я вам тільки що казала, це була історія України, українська мова, математика. На деякі спеціальності можна буде вступити без мультипредметного ЗНО. Це є такі вакантні направленості, як івент-менеджмент та соціальне забезпечення. Для нього студенту потрібно лише написати мотиваційний лист, за якому він розкаже, чому саме цей напрямок є для нього пріоритетним. Тобто мультипредметне ЗНО не потрібно буде. Це ті напрямки, котрі буде підтримуватися державою. До речі, власне, про підтримку державою, як багато бюджетних місць цього року? На цього року бюджетних місць дуже багато. Дуже багато вакансій 2, котра дає безпосередню можливість вступити за пільгою. Пільговий період закінчується 23 цього місяця, 23 числа цього місяця. 23 місяця серпня закінчується? Так, це так. Зрозуміло. А то ви казали також, що робите акцент на тому, аби учні, да, абітурієнти, коли прийшли, вони не навчалися, а навчилися. Навчилися, так. На які ще акценти робите, власне, акцент, вибачте, за тавтологію? За тавтологію. На сьогодні у нас на факультеті економіко-гуманітарних наук та права є такий проєкт, ми його запустили вже, мабуть, років 2. Адаптивний нетворкінг. Що він під собою, яку має основу та має мету? Ми проводимо брифінги та онлайн-заняття, на які запрошуємо ведучих спеціалістів в якійсь конкретній сфері діяльності. Якщо це маркетинг, то це ведучий маркетолог України. Якщо це буде журналістика, то це буде один із журналістів України. Якщо це буде менеджмент, то це буде хтось із управлінців. Цей проєкт направлений на те, щоб наші фахівці, котрі вже на сьогоднішній день є амбасадорами, лідерами, вміло могли розповісти і донести, як саме вони досягли того, що в них є. Поділились своїми знаннями, поділились своєю практикою, а наші студенти та абітурієнти змогли собі розширити зв'язки, розширити свої знання та поширити комунікаційну сферу своєї діяльності. Ну і наостанок, що хочете побажати вашим майбутнім вступникам і, можливо, і випускникам? І випускникам. Ну, на сьогоднішній день я хочу дуже вам подякувати, що ви мене запросили. Це, мабуть, дуже гарна така новина. Якщо ви мене запросили, то ми, мабуть, являємось топом на нашій державній українській. Звісно. Так. Я думаю, що ми зробили правильний вибір, що вибрали і відкрили такі нові спеціалізації. Тому я пропоную нашим абітурієнтам і майбутнім студентам теж зробити правильний вибір. А правильний вибір – це ми. Дякую. Тож, дорогі абітурієнти, йдіть туди, куди серце кличе, обирайте професію, яка вас, власне, кличе. Якщо це журналістика, то майте на увазі, що
вона потрібна на сьогодні як ніколи, адже інформаційна боротьба триває, і це також дуже важливо для нашої з вами перемоги, перемоги над агресором Росією. І нагадую, що ми спілкувалися з Вірою Журавель, заступницею декана факультету економіко-гуманітарних наук та права Українського державного хіміко-технологічного університету. Говорили про те, що власне в університеті наразі запрошують на спеціальність журналістика. Телеканал «Відкритий», Анна Горбанчук, дякую, що нас дивилися.